знаєте, я не спілкуюся в режимі дозволив-недозволив зі своїми доньками. Вони роблять для себе аналіз своїх перспектив, своїх бажань, своїх цілей. І я можу лише порадити, я можу підказати, я завжди буду поруч, навіть якщо я не поділяю тих рішень, які вони ухвалюють. Але в тому і полягає зміст батьківства, щоб як би там не було в житті твоєї дитини, ти завжди поруч з нею. Ти не критикуєш, не принижуєш, не звинувачуєш, а завжди намагаєшся допомогти. Тому що я сам такий скоював в житті багато помилок, ухвалював рішення. І мама моя ніколи не заперечувала мої права, можливості і шанси десь опановувати якісь галузі життя, навіть якщо вони були пов'язані з помилками. Тому дівчата, вони вже не просто додаток до чоловіків, вони самостійні особистості, які мають такі самі бажання щодо самореалізації, як і чоловіки. І тому ми, батьки, коли йдеться про наших доньок, повинні просто їх підтримувати, допомагати. І якщо це буде військо, нехай буде військо. Ну, старша донька у мене правник, пішла по стопах батька, а мала ще, молодша, вона ще в школі. Як вона буде, ну, не знаю, принаймні поки що вона не говорить про військову службу, вона одного часу хотіла бути лікарем, особливо там тваринним лікарем, потім вона хоче бути, там, я не знаю, співачкою, ну, тобто, дитина, якій 8 років, у неї дуже багато різних своїх уподобань, тому ким вона буде, хай аби була щаслива, аби відчувала, що в її житті є можливість самореалізації. Я би дуже хотів, щоб ці можливості відкривала їй Україна.